36 депутатів із 64 зареєструвалося в залі. В Ужгороді сьогодні зранку розпочалася сесія обласної ради. У залі з'явилися представники не усіх фракцій. Серед відсутніх – КМКС, «Слуга народу», «За майбутнє». Апарат обласної ради не працював. Депутати розпочали реєстрацію на папері. Прийняли рішення сісти разом і домовитися. Насправді демократія робиться тут, в цьому залі. І насправді ці люди, які тут голосують, які представляють громаду, яким дали мандат жителі Закарпаття, насправді вони це все вирішують. Ми дуже довго сперечалися, практично з 9 годин ранку. Але здоровий глузд переміг, і я думаю, що це буде на користь всім учасникам політичного процесу. На сесії розглянули рішення про перенесення пленарного засідання сесії на суботу 6 листопада. За це рішення проголосувало 34 депутати. Тоді мають прийняти одне з ключових питань – обрання голови Закарпатської обласної ради. Тобто ми будемо мати пленарне засідання згідно розпорядження виконуючого обов'язки голови, і згідно нашого рішення ми теж будемо мати пленарне засідання. В порядку денному у нас є перелік питань певних, в тому числі питання обрання голови обласної ради. Перенесення засідання зумовлено тим, щоб наступного разу у залі зібралися усі депутати усіх фракцій. Також Володимир Чубірко прокоментував із звільнення голови облради Олексія Петрова. Всі судові процеси на сьогоднішній день зупинені, позовні заяви всі відкликані. У нас позиція дуже проста. Ми висловили йому недовіру легітимним способом, присутності ваших журналістів, присутності закарпатської громади, встановлений законом порядок, таємним голосуванням. Ви маєте все знати, і закарпатці мають все знати, так? Ви знаєте, що була перенесена сесія, за дуже короткий період до початку, за 12 хвилин чи за 10, різні публікації мінялися, вона була відмінена. Насправді сесія, яка вже була призначена, встановлений термін за 2 тижні до її початку, ніхто не має повноважень її відмінити, лише відсутність депутатів в залі. Не визначено законом права голови її міняти час засідання. Нема це прописано в регламенті. Тому ми рахуємо, як ті депутати, які прийшли на заклик і на розпорядження голови, ми рахуємо цю сесію легітимними. Але три групи позивачів, які позвалися, вирішили, що в нас не було сесії, у нас були збори депутатські. Ну, це їхнє право, звичайно. У нас є Феміда, є суд, який зробить кінцевий крапку будь-якому питанні. Вже за кілька днів має стати відомо, хто ж стане новим головою облради. Кожний депутат має право бути головою обласної ради. Всі 64 депутата мають повне право. Ну, йдуть якісь перемовини? Звичайно, будуть іти перемовини, будуть іти якісь внутрішні рейтингові голосування в фракціях. І я думаю, що після цієї всієї історії політичної, маленької закарпатської політичної історії, коли коаліція мінялася двічі, а тепер третій раз, головою повинна бути людина, яка набере не менше, ніж 2/3 голосів. Інакше рада працювати не буде. Тобто це надзвичайно важливо зараз, це я звертаюся до закарпатців, до всіх. Тому ми пішли на цю поступ, тому ми перенесли. Тому що ми розуміємо, що знову тут 36, ну максимум 38, якщо всі будуть на місці. А це неправильно. Має бути мінімум 45, тоді будемо працювати. Чим закінчиться сесія обласної ради в суботу 6 листопада, дивіться в підсумковій програмі «7 днів».